Знову без власника. Стадіон «Чорноморець» вже у восьме не змогли продати. У вівторок фонд гарантування вкладів фізосіб виставив на аукціон стадіон разом з правом вимоги за 40 договорами кредитування, що укладені з юридичними особами. У ролі застави за ними виступають об'єкти нерухомості в Одесі і області, серед яких готелі, спортивні бази тощо. Не допомогла й нова методика, за нею ціну мали знижувати до появи власника. Стартували з позначки у понад 3,5 мільярди гривень, але аукціон навіть не змогли розпочати через відсутність потенційних покупців. Попередній аукціон за звичайною схемою відбувся у червні минулого року. Тоді стартову ціну «Чорноморця» встановили у 900 мільйонів гривень.